Досвід показує, що якщо грає театр, він зграє повністю. Тобто врятувати його дуже складно. Це особливості його технічної конструкції, дуже велика кількість різноманітних пустот, вентиляційних якихось отворів. І все це працює проти нас. Треба зазначити, що пожежа була запущена. Це однозначно, фактично вона вже йшла десь 25-30 хвилин. А для цього є безліч об'єктивних факторів, які ми потім визначили, побачили те, що нам закидали, що довго не їхали, або приїхали, довго нічого не робили. Це все не так, і дуже дивно, коли люди, які на цьому не розуміються, дають оцінку діям пожежно-рятувальних підрозділів. Перше, коли приїжджають, це порятунок людей, головне. Потім ми дивимося, щоб не було розповсюдження і загрози вибуху. От. І далі вже ми починаємо ліквідувати. Неможливо вже врятувати всю споруду. Треба чимось жертвувати. В даному випадку, якщо вже горить зал, то можна вести мову лише про те, щоб не дати вийти вогню з залу. На цьому були зосереджені усі зусилля. Врешті-решт вогонь вийшов на покрівлю. Це знов-таки говорить про високу температуру, тому що бетонні конструкції не витримали. От, і вони впали. От, до речі, від цього постраждало кілька наших співробітників. Вони потім були кілька днів знаходились на лікуванні, а один навіть і більше знаходився. Працювати довелось надзвичайно складних підкреслюючих умовах. Це і швидке поширення вогню, надзвичайна задимленість, надзвичайно висока температура. Але при всьому цьому нам вдалося, по-перше, зайдіть в хол. Хол цілий, хол ми врятували. Бокові галереї, ми їх врятували на усіх поверхах, ми загубили лише глядацький зал. Те, що вони починали гасити пожежу одразу, це вони робили правильно. І в даному випадку я не можу їм докинути і дорікнути про те, що вони спрацювали непрофесійно. От. Але головна помилка те, що повинні були одразу починати і гасити пожежу, і повідомляти до рятувальників. В драматичному театрі стаціонарно встановлені діють 5 камер відеоспостереження. От, дві камери безпосередньо знаходяться в глядацькому залі. На одній з відеокамер є момент загорання, видно з прив'язкою до часу, видно момент, коли загорається, але камера направлена трохи праворуч від місця, де йшла пожежа, людей не видно. А те, що вони говорили? Ні, звуку немає там. І якість відео досить слабка для того, щоб розпізнати обличчя, навіть якщо люди там були. Зараз проводиться хімічна експертиза по виявленню можливих речовин, які спричинили загорання, і металографічна по залишкам дроту, які виявлені там на місці загорання. Крім цього ж, на місці загорання виявлена пляшка з-під коньяку і попільничка. Від цього могли залишити недопалок, який міг спричинити загорання. То, що був людський фактор при цьому загоранні,
то безумовно. І це досліджується в рамках кримінального провадження і в тому числі в рамках цих експертиз, які призначені. Якби це був підпал, то його повинні було робити знизу. Якщо сталося зверху, то я думаю, це людська халатність і необережне поводження з вогнем. В театрі по штату, наскільки мені відомо, був спеціаліст, який відповідав, який відповідає за протипожежну безпеку. В обов'язки якого входить і входило, крім профілактики, ще входило і перші дії, пов'язані з тушінням пожежі. Я думаю, що він повинен був організувати людей, викликати пожежників. І дії цієї особи також перевіряються в рамках кримінального провадження, і якщо буде доведено його бездіяльність, то він також буде притягнутий до кримінальної відповідальності. Вже маємо на сьогодні відповідну експертну оцінку, яка проводилася Київським науково-дослідним інститутом судових експертиз, яка склала близько 83 мільйонів гривень збитків. Для того, щоб провести першочергові роботи, до зими необхідно накрити дах і відповідно оконні блоки збудувати, то для цього необхідно близько 20 мільйонів гривень. З резервного фонду обласного бюджету вже прийнято рішення, на найближчій комісії, бюджетній комісії буде розглянута і виділено 955 тисяч гривень. 995 тисяч гривень. І так само і Черкаською міською радою направлено лист про виділення з резервного фонду, так само 995 тисяч гривень. Інша решта суми – це із направлено лист на прем'єр-міністра України із резервного фонду державного бюджету. На загальних зборах колективу було прийнято рішення об відкритті благодійного фонду про відродження драматичного театру. І такий фонд вже якби закінчує свою роботу, я маю в виду юридичну сторону, це реєстрацію і так далі, і так далі. І буквально от ближайшее время, я думаю, що в августі він буде презентований і вже цей фонд може почати свою повноправну роботу. Зараз йде підготовка і виготовлення проєктної документації, технічних условий для демонтажа розрушень в зрительному залі. До початку зими, я так надіюсь, що буде рішено проблема перекриття цього провалу і уже будем ждать весны, когда начнутся более активные работы по восстановлению театра. Ориентировочно мы планируем, что это 2-3 года, когда этот театр уже будет иметь совершенно новое лицо. Нас самих все интересуют эти результаты, потому что до сих пор не укладывается в голове, что кто мог решиться на такое.